Тим часом до Ічні почали повертатися люди, які покинули власні домівки через вибухи на військовій базі. Там же досі працюють піротехніки, які вчора приступили до очищення 16-кілометрової зони, прилеглої до арсеналу. Як місто повертається до життя на третю добу після вибухів, розкаже наша Альона Макаренко. Ось таку штуку знайшли прямо біля воронки. Ну, попробували трохи, це ніде більш нічого не знайшов. Ічнянець Олександр Лисогор показує уламок від снаряда, який прилетів на його город о 4-й ранку вівторка. Цей момент зафіксувала камера спостереження. Ну, ми вже там, як би сказати, збирали свої речі потроху, що можна з жінкою. Ну, такі не поняли, що воно, чи воно в нас, чи воно десь просто вистрелило. Зрозуміли, що на городі лежить снаряд ближче до обіду, коли повернулися додому. Були піротехніки, вони заміряли своїм цим, воно пікає, каже, що воно там всередині. Ну, ждемо трактора, приїдуть, будуть, як би сказати, викопувати його. Снаряд пошкодив паркан і будівельний майданчик. В той момент людей у ньому не було. З маличку все время вже вона Ічня і називалася, як би сказати, пороховою бочкою її так називали. Ну, яка там охрана, все ж розказували, що це, і тим більше, як по слухам балакали, що вона, як би сказати, це усилена під час, що воєнні дії в нас там знаходяться. Ну, надіялися, що це, все-таки ж вона, вже ж не один це ж взірвався, як би сказати, Надіялися, що дійсно охрана, ну, бачите, як... Сьогодні рух транспорту в 16-кілометровій зоні продовжують контролювати правоохоронці. Вибухів в Ічні не чути, люди повертаються додому і починають виходити на роботу. Обідно, що вже третя база б'є, а наші, я не буду вникати, там власті, СБУ, Нацгвардія, чи хто там охороняє його, що на ошибках обично учаться, а в нас... Хай забирають тоді свою базу, якщо в них немає такої, як би сказати, відповідальності до свого, хай забирають свою базу, ну, нема смисла. Сидіть і опять ждати, що хтось так само прийде, підпалить щось і почнуться ці самі зриви. Альона Макаренко, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів.